пам'ять, вона нетлінна і вічна. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки, як символ тих, хто прийшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Декілька років слова «війна», «горе», «Росія», «смерть» – це слова-синоніми. 10 хлопчиків другої роти повернулись додому на щиті. 10 бійців другої роти захищають нас з небес. Ніколи не забудемо, ніколи кацапам цього не вибачимо. Я пишаюся, що вони називали мене своїм товаришем. Я пишаюсь тим, що дихав з ними одним повітрям. 10 бійців другої роти назавжди в Добропіллі і в Україні залишаться героями. Герої не вмирають.